Галявина з підсніжниками розцвіла у Миколаївському зоопарку. Зазвичай ці багаторічні рослини починають квітнути у лютому чи березні. Їх висаджували цілеспрямовано, це штучне насадження. У нас є відділ ботаніко-господарський, і вони займаються висадкою квітів на території зоопарку. Підсніжники висадили 10 років тому. Найранше вони цвіли у нас 14 лютого на День всіх закоханих, а в цьому році це прям таке січневе ноу-хау від природи, можна так сказати. Раннє цвітіння підсніжників пов'язане з природною аномалією, говорить провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило. Більшу частину території Європи займає тепла, волога повітряна маса. Опадів недостатньо для дощу, але для туманів, для мряків достатньо. Відповідно, на території України, в тому числі, утворилося поле підвищеного тиску, що теж цей комплекс явищ призвів до аномально теплої погоди, як для зими. Подібні аномалії на Миколаївщині траплялися і раніше. Відбувалися в середині 2000-х років і, в принципі, якщо не помиляюсь, в 2013 році був дуже теплий грудень тоді був, і в 2015 році теж був дуже теплий грудень. Практично були дощі і мало снігу, не випадав сніг практично. Догляду за підсніжниками, які рано розквітли, не потрібно. Єдине, що може зашкодити рослині – морози. У січні це не типово, тобто вони повинні хоча б на початку березня або в кінці лютого хоча б квітнути. І це не є таким прям дуже негативним для них, тому що якщо випаде сніг, то вони продовжують свій ріст, розвиток, тобто це їм не зашкодить. А от якщо снігу не буде, будуть великі морози, то це може їм нашкодити. Саме листя, квіти, вони всі загинуть. Але цибулина, вона залишиться живою. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.